Вечір добрий. На телеканалі Миколаїв програма «Точка зору депутата». І до нас в студію завітала голова Миколаївської обласної ради Вікторія Вікторівна Москаленко. Доброго вечора. Доброго вечора. Вікторія Вікторівна, ми продовжуємо цикл програм «Точка зору депутата». Ми говоримо про проблеми, які сьогодні безпосередньо хвилюють всю громаду нашої області. І, зокрема, це стосується відновлення автошляхів в нашому регіоні. Непроста ситуація. Днями в обласній раді відбулося засідання комісії, яка була створена рішенням депутатського корпусу обласної ради з розподілу ефективного використання коштів, які виділяються на відновлення автошляхів. Яка ситуація, які гроші виділяються і чому виникають все ж таки труднощі? Добрий вечір, шановні жителі Миколаївщини, шановна громада. Дійсно, сьогодні проблема автошляхів так і не вирішена. Проблема, можна сказати, надзвичайної ситуації дійсно є. І, на жаль, пройшло 2 тижні з нашої останньої сесії, і центральні органи влади так і не звернули увагу на критичну ситуацію, яка є в Миколаївській області. Для нас сьогодні критично стало питання їхати в місто Київ і те рішення сесії, яке було прийнято, донести до тих органів влади, які сьогодні можуть допомогти вирішити питання. Ми казали з вами про проблему 2 автошляхів – це Н-14 і Н-11. Це державні дороги, і реакції до цього часу ні від служби автомобільних доріг, ні від Акуравтодору щодо того, як їх відремонтувати в короткий термін, немає. Тому була створена наша комісія. Комісія розпочала роботу у вівторок, і ми будемо кожного тижня збиратися, кожного тижня брати на контроль використання коштів служби автомобільних доріг. Чому? Тому що питання стало вже, скажімо так, вкрай ребром, тому що 70 мільйонів виділено з місцевих бюджетів, а держава, на жаль, сьогодні ще нічого не направила. Так, є експлуатаційне утримання. Сьогодні використано 40 мільйонів. Ми запитали, куди ці кошти витрачені. Тобто це свідчить про те, що кожна копійка і державного бюджету, і місцевого буде у нас на контролі. Ми розуміємо, що може деяким чиновникам це невигідно, але іншої ситуації, як взяти під контроль використання коштів, у нас немає. Тому що зараз кожна гривня, кожна 1000 гривень, вже не кажучи про мільйони, які сьогодні, я не буду голослівно заявляти, що вони списуються, ми просто хочемо перевірити, що під кожне експлуатаційне витрати, під кожний покос трави повинен бути акт виконаних робіт. І зараз ми цю інформацію запитуємо і, можна сказати, багато цікавих речей бачимо, цікавих лапках, що закриваються питання щодо покосу трави, але вона, на жаль, є. Ми бачимо її по районам. Закриваються питання щодо зимового утримання, але закривається липнем місяцем. Тобто є питання, які ми будемо задавати в подальшому. І тут повинні ще компетентні органи пропрацювати. Ми звернулися до Державної фінінспекції. Буквально 2 дні тому я вже мала спілкування з головою інспекції. Вони кажуть, що є план Києвом затверджений, що ми не можемо зараз перевіряти, що якраз Київ зараз перевіряє Одесу і інші області якраз на предмет використання коштів. Тобто ця проблема не тільки у нас в області, а по всій Україні. Але що ми будемо робити далі? Ми так і будемо продовжувати. Перше, контроль коштів. По-друге, що для нас стало взагалі абсурдним, що є кошти, які виділені з державного бюджету, вони, ну, по суті, тільки на бумазі виконані, але є виділення, вибачаюсь. І також є кошти місцевого бюджету. І є проведення тендерних процедур. Але, на жаль, з квітня місяця жодної тендерної пропозиції не було акцептовано. І я сьогодні хочу звернутися до тих підрядників, які виконують роботи по ремонту доріг. Будь ласка, заявляйтеся на тендерні пропозиції. Ми до цього часу не з'ясували, в чому проблема. Чи хочуть якісь свої фірми протягнути, вибачте за такий вислів, чи просто саботаж іде якийсь по нашим шляхам, автошляхам. Але ми вже просто на всіх телебаченнях, у всіх засобах масової інформації
прошу підрядники з'являтися. У нас є список інформації щодо процедур закупівель. Він буде ще на сайті обласної ради ще раз продубльований, тому що він, по суті, йде на вісники державних закупівель. А для того, щоб було, може, зручніше, може, не всі знають цю інформацію. Але, наприклад, проблема Снігурівка, Миколаїв, Березнегувати. Проблема ще з марта, з березня місяця виділені кошти. До цього часу два тендери зірвалися. Є заявник, одна підрядна організація, ДП «Миколаївоблавтодор». Я просто не знаю такого. В інші часи з'являлися приватні фірми, які робили роботи навіть до мільйона, до 200 тисяч. Мені не зрозуміло, в чому проблема. Тому ми хочемо з'ясувати, ми хочемо, щоб наша комісія постійно над цим мала контроль і якісь пропонувала дієві рішення. І для чого ми запросили керівництво служби автомобільних доріг на цю комісію? Для того, щоб їх запитати, яка вам допомога необхідна. Ну, поки що ми бачимо, що діалогу такого складеного не відбувається, поки що обмін інформацією, а порядок дій ще не відпрацьований. Ви особисто тримаєте щодня ситуацію на контролі. До вас вже зверталися навіть представники іноземних фірм, які готові працювати в Миколаївській області. Чи буде реалізовано таку практику, чи їм дадуть можливість працювати в нашому регіоні, ремонтувати наші автошляхи? Знаєте, зараз абсурдна ситуація з тендерною пропозицією на Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. 112 мільйонів, 7 представників заявилися зробити цю дорогу, в тому числі польська компанія «Драгопол». Нам така інформація доходить, що взагалі тендер буде зірваний, тому що та фірма, яка повинна отримати перемогу, її не підтримують в Києві. Ну, тобто просто саботаж. Ми зв'язувалися із польською компанією, яка каже, ми готові робити дорогу якісно, як в Польщі, але сьогодні нас просто не пускають. Була нарада в зв'язку з цим, я просто з'ясовувала юридичну, скажімо, підстави, чому, в чому проблема. Мені відповіли в нашому тендерному комітеті служби автомобільних доріг Миколаївської області, що нібито фірма, яка заявилася польська, вона подала документи по міжнародним стандартам. А у нас свої стандарти. Шановні, у мене просто запитання. Так що, міжнародний стандарт, європейські дороги гірші, ніж наші? Ну, ви знаєте, заходить все до абсурду. Тому чому і сьогодні я хочу звернутися до органів центральної влади. Ну, я думаю, що зрозуміло, що це наше місцеве телебачення. Але все ж таки, в чому проблема? Чи Миколаївська область сьогодні саботується з органів центральної влади? Ми не можемо отримати не кошти з державного бюджету, ми не можемо розпочати тендери. Ми кажемо про те, що якщо польська компанія, її документи не підходять формально, тоді запитання, може, тоді треба змінювати постанови Кабміну, тоді треба змінювати законодавство Верховної Ради. Тому що, по суті, ми з вами сьогодні є заручниками центральних органів влади. От рішенням депутатського корпусу обласної ради ситуацію на автошляхах Миколаївської області визнано критичною і такою, що є надзвичайна ситуація, характеризується як надзвичайна ситуація. Але реакції ніякої немає. Представники Міністерства інфраструктури, вони готові виїхати, або хто там, представники Кабінету міністрів України, вони готові виїхати до нашого регіону, приїхати і отримати безпосередньо тут інформацію про те, що відбувається у нас на дорогах? Ми закликали їх виїхати, і ми до кінця тижня чекаємо реакції Державної служби надзвичайних ситуацій України. Ми чекаємо реакції від міністра інфраструктури України. Чому? Тому що, наприклад, якщо брати Н-14, то я розумію, що люди, коли почнеться восени і зимовий період, вони взагалі не зможуть виїхати. Вони зараз не виїжджають в центр, в обласний центр. А там взагалі буде просто патова ситуація. Тому, по суті, ми вважаємо, що це надзвичайна ситуація. І ми закликаємо, приїдьте, будь ласка, і здайте свій висновок. Якщо це надзвичайно, добре, ви сьогодні є органом, який затверджує, чи є надзвичайна ситуація, чи ні. Якщо нема, тоді давайте ремонтувати дороги поточним ремонтом, капітальним ремонтом. А якщо є надзвичайна ситуація, то, шановні, виділяйте кошти з резервного фонду, без тендерів. Зрозуміло, що це
для нас сьогодні вигідно, тому що ми тоді не будемо втрачати час на тендерні на тендерну процедуру. Вона сьогодні теж, на жаль, дуже, скажімо так, не скорочена, і вона не під наші умови життя, вона не, скажімо так, не є вимогою умов. Да? Тобто сьогодні нам необхідно швидко зробити ремонт доріг, швидко кошти освоїти якісно, не просто так, щоб на бумазі, а щоб роботи були дійсно виконані. Але тільки до 30 днів у нас є пропозиція тендер. Я вважаю, що можна скоротити. Тому що за місяць взагалі не з'являється жодна компанія, жодний підрядник. Тому чого ми 30 днів чекаємо? Власне, якщо не буде використано кошти, не надійдуть кошти з державного бюджету, не буде використано кошти місцевих бюджетів, то, власне, за 2 місяці може бути таке, що їх доведеться в державний бюджет повертати. Тому що буде вже погода така, що не вдасться взагалі робити ремонтні роботи. Так, ви знаєте, сьогодні у мене є лист від Державного агентства автомобільних доріг України, тимчасово виконуючого обов'язки голови Бараха Євгена, який вже 4 серпня нам повідомляє, що може ви повернете 90 мільйонів коштів, тому що тендер на проектну документацію вже зірвався. Шановні, а що ви робили рік? Що ви робили рік? Ви є центральний орган влади. Служба автомобільних доріг вам підпорядковується. Коли питання, я телефоную кожного дня, спілкуюся вже з начальником Укравтодору, не нашої області, а Укравтодору. Я взагалі не розумію, чим там люди займаються. Народні депутати України допомагають вам вирішувати дану проблему? Я звернулася до народних депутатів, і по суті ми і рішенням сесії звернулися. У мене був народний депутат Бриченко Ігор і Тарас Кремінь. І сьогодні вони спілкуються з міністром інфраструктури Омеляном. І домовленість є про те, що я виїжджаю в Київ з групою депутатів, нас зустрічають і буде реакція. Тобто на сьогоднішній день ми чекаємо заяви від міністра інфраструктури. Це була остання моя розмова з народним депутатом Тарасом Кремінем. І він обіцяє, він, в принципі, теж, скажімо так, сьогодні ситуація для нього є критичною. Були позиції, що наше рішення політичне, але будь-як його можна називати. Сьогодні ситуація по дорогах патова. Нехай воно буде політичне, не політичне. Ми просимо просто привернути на себе увагу. Тому що міністр інфраструктури був у нас ще, якщо я не помиляюсь, в травні місяці. Так? Він їздив по нашим шляхам і бачив, що їх по суті нема. І сьогодні з травня місяця до серпня нічого не змінилося. Фактично ми виконуємо обласний корпус сьогодні. І наш апарат обласної ради виконує роботу за службу автомобіль доріг, вибачте. У них сьогодні 60 людей в штаті. І я, ну це просто крик душі вже. Тому що центральний орган влади ніяким чином не керує своїми тими, хто їм підпорядкований. Тому ми сьогодні не кажемо про те, що ми якісь, знаєте, просто прокричати. Ми готові допомагати, ми готові засідати комісійно, ми готові виїжджати в Київ. Ми показали свою готовність, що ми хочемо нормальні автошляхи. Тим, що ми виділили кошти. Кожен район, окрім Березанського, виділили кошти. І тут треба подякувати кожній голові адміністрації, кожній голові райради, кожній голові сільської селищної ради, тому що вони знають свою проблему внутрі. Що сьогодні взимку це буде проблема номер один. Ну, давайте поговоримо про приємні речі, не дивлячись на те, що ось такий є невеличкий негатив, який таки впливає на життєдіяльність нашого регіону, поговоримо про молодь. У нас активна досить молодь, вже двічі ви зустрічалися з представниками Студентської Республіки. В які стосунки може перелитися, скажімо, ось таке спілкування, ось такі зустрічі? Знаєте, я дуже була задоволена тими зустрічами, які прийшли, і вони проходили в такому, знаєте, дійсно позитиві, і молодь треба підтримувати і зустрічами, і інформаційно. І сьогодні, після другої зустрічі, ми вирішили, що Студентська Республіка і студентський мер Раміль, з яким ми вже другий раз зустрічаємося, я дуже їм хочу подякувати за те, що вони активні, вони хочуть приймати участь і в самоврядуванні місцевому, і в життєдіяльності міста, області. Вони на останній зустрічі представили 4 проекти, 4 таких презентації.
ми провели дуже, дуже гарний час, тому що він був і не тільки позитивний, а ще, скажімо, цікавий, і багато цікавого ти від молоді дізнаєшся, тому що з тіма проблемами, які є, ви правильно кажете, ти просто не завжди маєш час приділяти увагу іншим проєктам, іншим більш позитивним, які направлені на розвиток. Тому молодь запропонувала, я запропонувала їм, що давайте якийсь проєкт оберіть, який ми сьогодні можемо профінансувати, співфінансувати з обласного бюджету. Декілька є і підтримка творчої молоді, і підтримка, скажімо так, стратегії розвитку, наприклад, інновації, IT-технології, бізнес-інкубатор, який у нас вже, по суті, один з проєктів, який є, це теж представник молоді Шполянський Ілля, який представив, там більше проблем, там більше проблематика атошників, але я підтримую цей його проєкт, і сьогодні він буде фінансуватися з обласного бюджету, там невеличка буде сума, але для таких проєктів, які запроваджують молодь, це дуже важливо, що ми не просто зустрічаємося, а готові вкладати якісь, це може невеликі кошти, але на підтримку. Я думаю, що і кожен депутат, коли отримає підвищення по депутатським коштам, теж зможе допомогти будь-якому проєкту, тому ця комунікація, вона необхідна. Чи можуть вони бути корисними надалі в вирішенні проблемних питань регіону? От ви говорили про проекти соціально-економічного розвитку. Вони дійсно запропонували щось таке, що може стати в нагоді от наразі і от зараз якраз? Ну, вони пропонували більше свої проекти, які, наприклад, зв'язані з свого роду якийсь створити центр, де буде вся молодь обмінюватися досвідом. Це в тому числі залучення молоді до роботи в органах державної влади, тому що сьогодні з одного боку і є робітники, які працюють в органах державної влади, але треба оновлювати штат. Це такі якби проєкти, стартапи, так, вони можуть бути корисні, чому б і ні, просто що вони сьогодні на рівні пропозиції. І ми вирішили наступного разу, щоб вони всі пропрацювали і запропонували якийсь один проєкт, який буде від Студентської Республіки, який проєкт ми підтримуємо. І різні проєкти, вони цікаві, вони десь, ми їх критикуємо. З одного боку, ми розуміємо, що треба ще вдосконалювати це. Але, ви знаєте, коли вже є інший погляд на те, що відбувається в органах державної влади, це вже є добре. Тому що вони критикували, наприклад, нашу програму соціально-економічного розвитку регіону 2020, стратегію розвитку. І я можу сказати, що з деякими позиціями можна погодитись. Тому що багато цифр, багато якби розділів, багато пропозицій, але що буде в реальності, ми можемо і не побачити результату, на жаль. Тому вони пропонують декілька внести змін. Я думаю, що свого роду кожен громадянин України сьогодні може бути, якби, як законодавчу ініціативу вносити, наприклад, Верховну Раду, це депутати. Але кожен громадянин України має право надати якусь пропозицію, що ми можемо змінити в тій чи іншій програмі. Тому ми пропрацьовуємо їх варіанти. Я можу сказати, що, наприклад, щодо творчості, щодо соціально-економічного розвитку, соціальний, якщо брати соціальний напрямок, то це підтримка молоді, яка хоче розвиватися в напрямку театр, кіно, кінематограф. Це, я вважаю, що треба підтримувати їх. Тому що у них своя програма, у них своє бачення, у них своє спілкування, своє креативне мислення. Мислення, так. Тому дуже цікаво були зустрічі. Я думаю, що я впевнена в тому, що ми будемо продовжувати. Вікторія Вікторівна, ви як мужня жінка, яка сьогодні, власне, залишилась єдиним керівником в регіоні, діючим керівником в регіоні, ви на себе взяли таку відповідальність налагодити діалог із громадськістю, з представниками громадських організацій. Знаємо, що незабаром днями має відбутися вже зібрання громадських організацій під патронатом Миколаївської обласної ради. Як вам це вдалося? Ну, знаєте, я хочу подякувати всім, хто сьогодні допомагає це зробити. Це, в принципі, і самі представники громадськості, але є багато проблемних питань.
з якими ми, в принципі, і ми розуміли, що буде ця проблема, що одні представники громадськості кажуть, що ми не хочемо спілкуватися з тими представниками для того, щоб зробити все ж таки формальну громадськість, от, вибачаю, щоб формалізувати їх спілкування, ми запрошуємо на 14 серпня до сесійної зали обласної ради всіх представників, можна сказати, активну громадськість, наше громадянське суспільство, представників громадянського суспільства, які хочуть змін в Миколаївській області. І після цього ми будемо присутні на цій зустрічі. Ця зустріч буде суто їхня, ніякого впливу влади на їх рішення не буде. Ми просто сьогодні організовуємо цю зустріч, допомагаємо їм зібратися для того, щоб вони розуміли, щоб не було потім таких сварок, що ми були на цьому засіданні чи не були. Тобто, щоб вони всі... Але відкриті, ви відкриті для діалогу з ними? Так, ми відкриті. Я можу сказати, що нелегко дійти до порозуміння, що саме ми хочемо в результаті, але ми всі знаємо, і вони, і я, що ми хочемо блага для області. І ви знаєте, я дякую всім за конструктив. Спочатку його, можна сказати, не було, тому що всі були напружені. Все громадянське суспільство Миколаївської області було напружене з тими подіями, що відбувалися місяць тому, і сьогодні, в принципі, йде напруга соціальна. Але ми сказали так, сьогодні я у владі, завтра я така, як ви. Давайте сідати за стіл перемовин і конструктивні рішення приймати. Колегіальні рішення, щоб не було суб'єктивної позиції щодо того чи іншого чиновника. Просто вам він не подобається. Це ваше право, але воно не повинно впливати на інші якісь позиції. Тобто ми повинні сьогодні зробити так, щоб і ті люди, які працюють в державних органах влади, вони теж є наші громадяни, вони теж є частина громадянського суспільства, щоб вони не було між ними якісь, знаєте, скажімо, темної кішки. А щоб всі розуміли, що і ті хочуть працювати. І я думаю, що такий діалог, все ж таки вірю в те, що такий діалог буде давати результат в якому плані. Що і таким чином, і нашу державну владу, вона все ж таки розуміє, що громадськість контролює, але контролює в нормальному руслі, без, знаєте, звинувачень особистості, без звинувачень, там, ви мені просто не подобаєтеся, що конкретні є факти, що вони не виконують свої службові обов'язки, ці факти підтверджені повинні бути, і потім впливати таким якимось механізмом, законним механізмом на чи усунення тих порушень, чи, скажімо так, подальше звільнення людини. Тобто це все повинно бути в рамках закону. Чи буде їм запропоновано створити, можливо, наглядову громадську раду? Вони самі запропонували її створити, і для того, щоб ми потім затвердили рішення обласної ради, положення про таку громадську раду, я думаю, що ми будемо в подальшому, у нас така мета. Ми повинні спочатку зрозуміти, що ця громадська рада буде які функції мати. І я сказала представникам громадськості, що ми повинні зрозуміти. По-перше, зараз розробляється положення. Всі, хто хоче приймати участь в цьому, вже приймають участь. Декілька юристів, просто громадян, які мають вже досвід роботи і в міжнародних організаціях, там, де є такі громадські ради, наприклад, там є громадські журі, десь назва, десь ще інша якась там, чи свого роду, як у нас є такий суд присяжних, тобто по аналогії з такими. Ми просто сьогодні працюємо над тим, щоб розробити положення. То, як вона буде називатися, це вже потім в процесі, чи громадська рада, чи рада громадського контролю. Але така рада повинна бути, тому що громадськість сьогодні хоче впливати. Але для того, щоб вони впливали об'єктивно, щоб було колегіальне рішення, треба, щоб була така рада. Дякую за те, що були в нашій студії. Нагадую, що в ефірі телеканалу «Миколаїв» в програмі «Точка зору» депутата була голова Миколаївської обласної ради Вікторія Вікторівна Москаленко. До зустрічі в ефірі. Всього найкращого.